Так, ну сьогодні поговоримо про те, як нам створювати щось інше, окрім тексту, да? Ну, зокрема, поговоримо, як створювати зображення, відео, аудіо. Але давайте завершимо, скажімо так, переднє заняття, або, інакше кажучи, трошки підведемо, скажімо так, підґрунтя певне, да? Ну, полягає в тому, що для того, щоб якісно нам створювати будь-який контент з допомогою штучного інтелекту, нам потрібно вміти з ним правильно спілкуватися. Да? І для цього існує окремо, скажімо так, галузь знань, які називаються навіть професія промпт-інженер. Тобто цьому навчають, тобто навчають тому, як же правильно за меншу кількість спроб отримати якісний результат. Якщо ви бачили, то значить, матеріал, який прикріплений до заняття попереднього, тут у нас була, по-перше, були техніки промптингу, потім приклади промптів, а також сюди зайдемо. Ну, ми дану презентацію завершили минуле заняття. Оцей документ. В цьому документі, який називається «Промпти для нейромереж Конспект», якраз наведені теоретичні основи промптингу, да? Зокрема, щодо генерації тексту, ми подивилися минулий раз. Давайте повторимо, що там було. Для того, щоб згенерувати якісний текст, нам потрібно кілька складових. По-перше, це роль, яку ми надаємо нашій моделі. Тобто ми наділяємо її певною професійністю, для того, щоб вона вже в цьому контексті своєї професійності діяла. Тобто кажемо їй буквально, ти фахівець з дорогоцінних металів, да, наприклад, або ти професор з художньої літератури, да, і так далі. От, можна навіть вказати, але це, в принципі, скажімо так, не дуже критично, скільки років він працював, да. Тут головна експертність. Наприклад, можна перерахувати, в яких галузях знань він суто має професійність. Так? Тобто, перше, наділяємо ролью, друге, ми кажемо про контекст, для кого і для чого ми генеруємо даний текст. Да? Від цього залежить глибина, нюанси різні, наприклад, стиль, в якому ми пишемо, тон, в якому ми пишемо. Так? Наприклад, можемо зазначити аудиторію, для якої ми пишемо. От, це все впливає на стиль подачі даного матеріалу. Крім того, нам потрібно вказати, якщо вони є, приклади, да? Ми можемо особо не розписувати тон і стиль, ми можемо просто сказати, візьми тон і стиль ось цих референсів, да? Тобто прикріплених файлів, якщо ми знаємо, як вони вже мають виглядати. Ми можемо прикріпити one-shot, скажімо так, промпт, да? Тобто ми можемо прикріпити один взірець, а можемо прикріпити кілька, і він тоді буде називатися, ну, буде тоді називатися few-shot prompt, да? От. Можемо взагалі нічого не прикріпляти. І тоді ми інструкцію безпосередньо пропустимо в самому промпті. От. Ну, я вважаю, що якщо такий взірець є, то його можна запросто прикріпити, і це буде ефективною технікою. Крім того,
ми можемо вказати форму подачі, да, форму результату. Це може бути файлова форма, такі як текст, малюнок, таблиця, список, форма есе, да, там, ну і так далі. Це може бути текстова форма, може бути там вордівська, PDF, екселівська і так далі. Всі формати, які підтримує модель. Да? Ну і крім того, потрібно вказати, можливо, є щось в якості негативного промпту, тобто, що не потрібно, щоб було в результаті. Да? Таким чином ми, скажімо так, обмежуємо рамки тону, рамки стилю, рамки кількості символів. Наприклад, ми можемо сказати, що результат має бути без жаргонів, результат має бути без формул, да, без графіків. От. Тобто, що не має бути в результаті. Да? А якщо мова йде про зображення, наприклад, можемо сказати, щоб там не було зображень людей, чи предметів, чи тварин і так далі. Ну і тобто обмеження, да, обмеження стосуються як кількісно, наприклад, ми можемо казати, що мій текст був в межах 500 символів з пробілами, да, або без пробілів, або можна сказати, щоб він був в межах поста для соцмережі якоїсь, да, От, або можна сказати, щоб ну, обмеження стосувалося часового періоду, да? Наприклад, інформація має бути за останній рік, місяць, тиждень і так далі. Да? Це от повторення таке, що стосується того, як правильно сформувати промпт модальності текст-то-текст. Да? Але коли мова йде вже заходить про інші модальності, давайте розглянемо. Наприклад, при генерації зображень. От, нам потрібно враховувати, да, попередньо повертаючись, це, скажімо, базовий промпт, да? Але ось тут ви бачите, що є різні техніки промптингу, да? От, тут багато, можна тут дивитися, так. Е, так, ну, кілька таких давайте наведемо. Наприклад, техніка, м, м, наприклад, техніка Chain of Thought, да? Покрокове міркування моделі для вирішення складних завдань. Да? Можна сказати, ну, вони зараз всі моделі більш-менш, ну, скажімо так, вони е, розмірковуючі, але тут мова йде, наприклад, при вирішенні математичних задач, мені потрібно не лише результат бачити, да? А покрокове виконання. Математичні, фізичні, хімічні, ну, тобто точні науки. Да? Далі, наприклад, наприклад, техніка експертного стола, да? Можна сказати, завдання на прикладі вирішення якоїсь складної ситуації в контексті того, що її результат би влаштовував, скажімо так, різні групи населення, да? Тобто експертний стіл. Тобто можна сказати, що я збираю за експертним столом таких-то спеціалістів, да? Умовно, стоїть задача якогось плану, типа комунального господарства. Да? От, наприклад, як нам вирішити обмеження нашого міського бюджету, якщо нам потрібно. І тут ставлю задачі там, побудувати басейн вартістю такої-то, прокласти велодоріжки вартістю такої-то, да?
побудувати невеличку мережу пекарень, да, вартість така-то. Да. І я збираю за експертним столом різних спеціалістів з благоустрою, з соціальної сфери і так далі, тому подібне. Кожен з них висуває свої ідеї. Ну, от, чому, скажімо так, той чи інший підхід, як витратити такі кошти, має плюси і мінуси, да? І таким чином прийти до спільного знаменника, да? Вибрати той варіант, який буде влаштовувати, скажімо так, переважну більшість населення, да? Який, скажімо так, в рамках обмеженого бюджету. От така техніка для вирішень складних. От, наприклад, от така техніка, сам собі критик. Вона в чому заключається? Ви, значить, висуваєте, значить, хочете поміркувати над певною ідеєю, але, скажімо так, скажімо так, вона має певні підводні камені, які ви, скажімо так, неявні, да, які ви навіть не очікуєте. Ну і задіяти нашу модель як дослідника, наприклад, розглянь, розглянь ідею вивчення наприклад, мови програмування Go, а також мову програмування Python. Знайди переваги і недоліки от, кожного із підходів. Да? От, і значить, знайти плюси, мінуси і вирішити, скажімо так, якому підходу надати перевагу. Да? От. Ну і так далі. Тобто є ідеї, потрібно їх покритикувати. От, наприклад, ви хочете там відкрити мережу ну, або відкрити заклад харчування. Ну і, можливо, ви не бачите зараз, скажімо так, всіх якихось критичних моментів. Чому б нам не задіяти модель в якості такої, що вона дослідила би ринок і сказала, чи вартує це зараз робити, да? Чи сприяє економічна ситуація саме от в той місцевості, де ви проживаєте, чи буде, одним словом, по ітогу ваша ідея життєздатною. Крім того, наприклад, як різновид такої техніки, ви, наприклад, генеруєте щось з допомогою штучного інтелекту, бачите вже результат і кажете, значить, а тепер виступи в якості критика, знайди слабкі сторони, недоліки, відверті провали. От. Тобто покритикуй свій результат. Вона починає дослідження, каже, і отут би варто було поміняти і там, і там. А якщо це якісь там веб-сторінка, може вона знайде якісь недоліки в дизайні, наповненні, відсутності певних матеріалів. От. І тоді вже після своєї власної критики вона починає усувати ці недоліки, да? Тим самим покращуючи свій результат. Тоже хороша техніка. Да, ще є така техніка, як self-ask. Вона заключається в чому? Замість того, щоб я сам в одному промпті складав вичерпний перелік тих речей, які значить, потрібно використати під час генерації, модель є такою, що спочатку мене питає, да? Тобто вона в ролі значить, такого допитливого кореспондента виступає, да, або спеціаліста, от, який бере замовлення клієнта. Да? От, вона мене питає вздовж і поперек, задасть купу питань. Тобто я навіть в промпті можу сказати, ти мене питай, щоб по ітогу отримати найбільш якісний результат. Кількість таких запитань до мене має бути такою, яка б охоплювала всі нюанси, деталі, моменти і так далі, щоб отримати повну картину того,
на чому буде будуватися, значить, твоя генерація. Да? Тобто не я сам, тому що я можу щось опустити. Да? От я кажу просто тему, і в рамках цієї теми вона мене має опитати, тому що тільки я знаю, що я хочу. От, ну, а це проявляється інколи, скажімо так, неочікувані моменти проявляються під час опитування. Да? І от після цього опитання починається процес створення чогось, там, тексту, зображення, або відео, або презентації, або лендінга, да, тобто веб-сторінки якось. Зі всіма тими нюансами, про які вона вже має так, інформацію від мене. М, Що ще цікавого? Ну, ну, наприклад, так, ми можемо будь-яку модель використовувати в якості майстра промптів. Да? Тобто не я його придумую, да? Я їм кажу моделі, ти зараз виступаєш досвідченим майстром промптів про створення, про генерації, після якої буде відбуватися генерація ну, чогось там, зображення, тексту, статті, журналістського дослідження і так далі. Да? Е, Для цього, значить, ти маєш створити такий промпт, який буде повністю розкривати ту чи іншу тему. Да? І треба діяти по науці, скажімо так. Да? От всі ті нюанси, які тут зазначено, цей майстер має враховувати. Да? Ну і так далі. Техніки бувають різні, більш складні, менш складні, більш креативні, менш креативні. От, наприклад, Чорний лібідь, він виходить за межі стандартних підходів, шукає нестандартні та ризиковані ідеї. Наприклад, створи рекламну кампанію для кав'ярні, використовуючи техніку Чорний лібідь. Відкинь традиційні методи, знайди сміливі контроверсійні ідеї, викликай емоції, ламай стереотипи, поєднуй непоєднане. Да? Тобто всі ідеї, які зараз, скажімо, є на ринку, такого роду відкриття закладів, наприклад, вони ну, вже є традиційними, шаблонними, вони, скажімо так, приїлися, нема вау-ефекту, що називається. От, а вам потрібно в цей ринок зайти, так, щоб вразити, щоб це було щось свіже, щось неочікуване, щось захопливе. Да? Так от ця техніка це якраз і використовує. Да? Отже, якщо ми переходимо до, ну, тут є приклади, познайомитись. Якщо ми переходимо до зображень, да? Тут наступні складові є. Да? Тобто є певний об'єкт у нас або персонаж, на якому сконцентрована увага. Є у нас, ну, тобто, ми це маємо вказати. Далі тип зображення. Да? Вони є зображення різного типу. Фотографія, цифровий малюнок, акварель, ілюстрація, 3D-рендер тощо. Стиль. Реалізм, фотореалізм, аніме, імпресіонізм і так далі. Да? Фон та оточення. У нас є об'єкт, а є щось навколо. Ну, тут треба зазначити, що буває так, що явно об'єкт можна і не побачити. Наприклад, у нас якийсь, ну, якась галявина, якесь поле, да? Щось на ньому там прозрас... ну, так, росте, да? Це може бути якась дорога за обрій, яка йде, ну і так далі. От, скажімо так, якщо такий широкий план, то просто йде писова частина, як такого явного об'єкта, на чому має сконцентруватися погляд, і немає. Але якщо він є, то значить ми його вказуємо. Фон та оточення, де знаходиться цей об'єкт, тобто, що його оточує.
Тут приклад на гірській вершині, в неоновому місці, на білому фоні, от, і так далі. Далі освітлення, тип та напрямок, м'яке ранкове, драматичне контрове, освітлення, неонове сяйво тощо. Да? Тобто це напрямок освітлення, і його сила, і його колір. Да? От. Це може бути якийсь дуже тонкий, потужний промінь, да? Який там йде з одного кута в інший. Чи може бути освітлення равномірне, ну, там сонячне освітлення, скажімо так, коли немає чітко вираженого джерела. Да? От, ракурс та композиція, з якої точки зору зображений об'єкт. Да? Тобто це про те, з якої, скажімо, з якого боку, під яким кутом ми розглядаємо цей об'єкт. Да? Тому що зображення, воно формується, да? Цей погляд на зображення формується з певної точки зору. Да? Далі кольорова гама, тобто переважаючі кольори чи загальний настрій кольорів, теплі осінні, монохромне, наприклад, зимні, скажімо, похмурі, ну і так далі. Да? Холодні кольори, да? Тобто ми знаємо, що є теплі кольори, є холодні кольори. От є кольорове коло, і по ньому можна, до речі, подивитися, які відносяться до тих чи інших кольорів. Ну і додаткові деталі. Ну, це от про те, наприклад, що у нас має, скажімо так, ну, такий якийсь нюанс, якийсь от, наголос, на що потрібно зробити. Да? От, ну, додатковими деталями, до речі, можуть бути і співвідношення сторін, там сказати 9:16, 16:9, один до одного, там, 1:2, да? От, всякі різні такі от деталі. Ну, тобто, отак от оформляється якісний промпт до мережі. Причому нам треба сказати, що кожна із моделей вона має свої особливості і, скажімо, буде хорошою практикою вказувати, до якої моделі ми хочемо згенерувати. Ну, давайте ми будемо поступово приступати. Значить, візьмемо ChatGPT, візьмемо Gemini. Ну, брати Клод нема сенсу, скажімо так, із коробки він не здатний генерувати зображення. Давайте ще візьмемо. Так, Copilot у нас є. Я, напевно, минулий раз його забув про нього. Це модель, яка належить Microsoft. Да? Так. Значить, далі. Що ще? Ну, китайців. Так, давайте Гвен. Гвен. Різні моделі у нього є. От дуже потужна для складних обчислень, да, програмування. От, так. М, Це для зображень. Ага. Гвен і давайте DeepSeek. DeepSeek китайський. Да, Grok. Я його теж, здається, минулий раз. І у Грока вийшов от вчора, здається. Модель, яка називається Imagine 2 2.0, здається, да, от вона.
От як тут написано, наша найбільш потужна дегенерація зображень, вона краще вже стала в деталях, цінному використанні і повсякденному, ну, і для всього іншого. Да? Ну, подивимося, тобто вона вже, скажімо так, краще з текстом впорається, справляється, да? Це, ну, це така біда всіх моделей, оцей от промальовка текстів. Теж її подивимося. Значить, отже, ми взяли таку кількість. Давайте ще Кімі. Чи є у нього зображення? Ну, у нього є дизайн, слайди. Дизайн це, скажімо так, щось більше, ніж просто зображення. Да? Тут мова про цілісну композицію, да? Ну, хай буде. Отже, ми визначились. Да, дуже важливо, що варто сказати. Скажімо так, в тому різнобарв'ї, в тому всіх моделей, нам потрібно якось орієнтуватися, що краще для якоїсь задачі. Да? Різноманітність, вона просто, скажімо так, збиває з пантелику, тому треба чітко орієнтуватися, яку ж модель мені брати до тої чи іншої задачі. Ну і, наприклад, давайте зайдемо на такий сайт Arena, да? AI. Arena AI, що він робить? У нього є свій лідерборд, тобто зведені таблиці, де можна подивитися, які задачі, які моделі для яких задач краще підходять. Да? Ну і тут ми можемо побачити, що у нас є агентна поведінка, які моделі там краще. Тут Клод, перші місця. З ким ми спілкуємося в якості розмовно в тексті, да? І тут перше місце знову ж таки Клод, плюс від мета і так далі. Далі, от якщо ми задіємо веб-пошук, то краще шукає знов Клод, а от на другому місці ChatGPT 5.5. Да? Клод. Хто кращий в програмуванні? І знову ж таки Клод, а потім Кімі. Бачите, от потужна китайська модель. Кімі K3 Max. От, тут Opus. Ті платні моделі, які йдуть від Антропіка, да? І знов китайська QN 3.8, про яку я заходив, казав. Далі, хто у нас добре картинки малює? Ну, от, бачите, це GPT Image 2, а потім оцей ігрок, який я казав, тільки що от вийшов. Реве непогано, да? Якщо запитаєте, хто ж складає ці рейтинги, складають їх звичайні користувачі, яким чином? Коли вони заходять на цей сайт, тут є кілька модальних, ну, кілька підходів, да, для спілкування. Перший це battle моди. Що це означає? Ви тут задаєте питання, і ви не знаєте, яка модель вам буде відповідати. Да? От. Після цього, як покажу свій приклад, от ви задали питання, моделі відповідають, і потім вже після battle моди йде. Це був якраз не battle моди, тут була оця от side by side, коли ми знаємо точно, які моделі. Да? Якщо ж ми не знаємо точно, які моделі йдуть відповіді, ну, давайте я скажу. То ми по ітогу, як отримуємо відповідь, ми голосуємо. Так? Ми віддаємо свій голос за той чи інший результат. І от наш голос, він якраз додається до рейтингу той чи іншої моделі і складаються оці от таблиці з
рейтингами. Так, запуститься. Ну, тобто, от у Battle моди я запитую. Питання в мене було наступне. Розповіси мені, як працює маршрутизатор. Ховаю. Розповіси мені, як працює маршрутизатор. Ну, запускай. Ну, він каже, тут є стенд А, стенд Б. Тому явно на моделі не зазначить. Чекаємося, поки він генерує. Тобто є Battle моди, є агент моди для комплексних задач складних. Side by side, отут ми якраз чітко знаємо, які моделі. Тобто нам є можливість вибрати такі моделі. Да? Тобто це спосіб одночасно поспілкуватися з двома моделями. Ну, а Direct це я вибираю, з якою моделлю я тут почну спілкуватися. І от дивіться, тобто він написав один і другий варіант. Як на мене, м, є переваги і недоліки там і там. Ну, мені здається, це. Тобто я вибрав і додав до певної моделі. Ага, і вона відкрилася. Тобто, вона відкрилася, да. Тепер я бачу. І моделі я віддав перевагу. От бачите, клотопус. Якщо ви хочемо поспілкуватися side by side, от тут я вибираю. Хочу дві різних моделі і починаю спілкуватися. Причому тут є підказки, що ви можете робити. Так ось, повертаючись, значить, ясно, що нам потрібен якісний промпт, да? От, давайте сформуємо його. Ми його сформуємо спочатку самі, а потім я покажу, як можна використати інших помічників. Да? От, значить, я вибираю створити зображення. І ось тут є можливість вибрати стиль і тон. Да? Стилі. То мова йде про Copilot, генерувати. Е, Тут такого немає. Да? Треба вже самому орієнтуватися. Далі, що стосується Gemini. Gemini теж є можливість вибрати от, з певного набору такі от стилі. Да? Ну, давайте. Ми можемо просто порівняти. Да, Grok, оскільки кажуть, що він хороший, то теж виберемо і подивимося. Тобто, я можу сказати, створи. Перше, давайте від себе. Тобто ми вибираємо
Давайте так. Я буду сюди підглядати, щоб нічого не пропустити, да? Створи зображення, в якому на галявині стоїть стара церква. Нехай це буде цифровий малюнок в стилі фотореалізм. Церква знаходиться на великій відкритій місцевості під яскравим літнім сонцем. На відстані 100 метрів ми спостерігаємо її зверху вниз під низьким кутом. Загальнокольоровий настрій, сонячний день з великою кількістю освітлення. На зображенні має бути також велика кількість хмаринок і птахів. І за церквою протікає невеличка річка. Ну, от так я від себе сформував, прям, скажімо так, на ходу, да? От. Давайте подивимося. Ми можемо запустити ось тут для порівняння. Ось тут. Для порівняння ось тут. Для порівняння. А от тут ми обираємо, да? Давайте кращу модель. Ось тут. А ну-ка подивимося, як же нам каже якість наш грок. Тік китайський, чи він здатен на війну? Давайте подивимось. Отже, що ж ми побачимо по ітогу? От дуже, як на мене, реалістичний. Реалістична робота. Що тут? Ну, сказав би, що менш реалістична. Складається враження саме написаної, да, роботи. Ну, я ж задав, це має бути в стилі фотореалізм, так? Саме ідея була так само непогана. Так само непогано, тобто справляє враження фотографічного, да, якості, фотографічної якості. Що по китайцям? Ну, явно проглядається як малюнок. Причому, дивіться,
Бачите, одразу можна зробити відео з нього, да? Давайте спробуємо. Коли я кажу зробити відео, я одразу його роблю референсом, да? Вже референс це опорна точка, від якої де відлік. Да? Тобто я кажу, живи картинку, птахи починають літати, річка тече, і до церкви наближаються кілька людей. Треба сказати одразу, що в безкоштовних планах створення відео це доволі обмежена кількість часу. Це, наприклад, 8-10 секунд. Да. Ну, десь я чув, що 20, можливо, є, але треба ще пошукати. Да? Так переважно в таких рамках. Так. Ну, дивіться, що DeepSeek зробив, він не стільки згенерував нам зображення, оскільки він подумав і каже, я не можу такого зробити, я текстова модель, зато я можу тобі промпт погенерувати, да? Тому я от надаю такий промпт, а ти вже вставляй його в іншу модель, да? Такі як Midjourney, DALL-E 3, Stable Diffusion, Leonardo тощо, да? От англійською і українською мовою. І він сказав, так, от буде співвідношення, стиль, небажані елементи і так далі. А от готовий промпт. Бачите, як тут для Midjourney? Тут є отак от через певне є так, оформлення, да? Фотореалістик отак прописується, пут, от, а потім співвідношення сторін, R, так от, версія, да? От Midjourney, там є різні версії інших. Отак версію сказали. Дальше. Style Row. Style Row. Ну, Row це сирий дані, да? Сирий дані, тобто сирий. І Stylize. Ну, треба з'ясувати, що це точно в цій моделі означає. Це легко знаходиться. Тобто, бачите, він вказав, які особливості для тої чи іншої моделі. Ну, класно, класно. Потім, опа, щось я не вражений. Явно якийсь стиль фотореалізму. Що це фотореалізм? Да, не дивіться, ми зараз перейдемо до способів обробки. Да? Дивіться, тобто у нас є зображення, яке ми створили. Що ми з цим можемо зробити? Ну, звісно, можна завантажити, поширити. Потім є поняття in-painting, коли ми можемо, виділивши певну ділянку, сказати, що на місці цієї ділянки має бути, от, щось додати, або, наприклад, видалити в цій ділянці. Ну, є out-painting, коли у нас рамка зображення менше, ніж нам хотілося б, тоді розширяється зображення, якби доповнюється його, да? От. Доповнюється, це на увазі, саме зображення стає ширшим, вищим і так далі. Да? Ну, як це проявляється? Що ми можемо з цим зробити? Ми от виділяємо ділянку і кажемо, а ось тут, давайте ми, ось тут є повзунок такий, кажемо, а ось тут, да? І треба десь прописати. Ще раз. Нам треба редагувати, клікнути. Отут ми описуємо зміни.
Я от думаю. Ага, ми просто видаляємо. Так, тут тоді так нам потрібно поступати. Ми просто зробимо опис і скажемо: додай зліва від церкви і ближче до берега групу людей, які щось жваво обговорюють, серед них є священник. Ну, отак от. Хай це так буде. Тобто зараз не потрібно при тому рівні розвитку таких моделей брати спеціалізовані інструменти. Ну, якщо ми тільки не займаємося якихось графічним дизайном, да, то там є свої інструменти, тобто графічні редактори, вони так само впроваджують штучний інтелект в свої, скажімо так, серед своїх інструментів, да, там Photoshop новіших версій теж там. От по тому ж принципу, там щось помічаємо ділянку і кажемо, що там має бути. От, тобто вони не відстають. Що у нас поки по Gemini? Давайте глянемо. Ескіз, текст. Ну і так само вказуємо, що тут має бути. От. Давайте глянемо. Якщо ми наближимо. А, пішло в інший бік. Ну, тобто, ми явно бачимо. Ми явно бачимо. Тобто, от перша була, а от друга. І давайте ми зробимо ось так от теж. Тобто ми можемо тут в Gemini у нас Nano Banana Pro версія наразі. Що з Copilot? Ну, я казав, мені сподобалося. Десь в рівень з Image 2 від чата GPT. І якщо зайти, треба робити наступним чином. Так, ми можемо розшарити на когось, завантажити. Побачимо. Ну тут. Ага. Китаєць. Китаєць. 5 секунд. А річка щось не потекла, да? Хоча я вказав. Так що, якби я б не вибирав, якщо б на то вже йшла мова. Так, що у нас Грок? Грок нам дозволяє. Так. І. Тобто ми маємо сказати, що тут має бути, да? В тій ділянці, яку я помітив, має бути літак. Ну і треба сказати, що зараз я, до речі, в ChatGPT знаходжусь ну, отак. Не безкоштовній версії, це версія плюс, да? І про що я казав? Про те, що ви можете впиратися в ліміти, да? От тому тобто або купуємо трошки вищу, там Go-версію хоча б, якщо у нас робота пов'язана з генерацією зображень на такій щоденній основі, да? О.
А ну-ка. Слухайте, нормально. Якось мені подобається. Це Copilot від Microsoft. Як на мене, пристойно. О, так. Ну, бачите, от навіть виходить так, що от вони спізнають, що на карті, і класна функція у них з'явилася, що я можу взяти, виділивши е, конкретну ділянку, да, я правлю саме неї через промптове поле. От. Тобто я можу сказати, а, Чорч, значить, шпиль, да? Перефарбуй шпиль церкви в колір червоної церкви. Ну, так, червоний колір. І, ну, він не тільки це, він все разом це зробив. І, до речі, ну-ка, точне редагування, то я можу помітити і знову ж таки. Але щодо відео, мені здається, тут у них було це не безкоштовно. Так, бачите, я перемкнувся в режим відео. Тут є вибір. Ага, вибір нам не дадуть, тільки за $10, так? І роздільну здатність. Ні, роздільну здатність теж не дадуть. Але от бачите, він починає анімацію робити, тому що я вибрав от є два варіанти. Або я роблю. Ну, тобто моделі вони по-різному свій контент монетизують, і хтось от каже, от цей набір функцій безкоштовно, так званий фреміум, да? А інші функції платні, якщо хочете. Да? І от Quick Animate, да, ну все платно. Тобто він зробив таку анімацію і на тому все. Але от класно з'явилася зараз можливість точечно, скажімо, генерувати. Да? Точечно. Так. Коннектори, навички, я про це казав минулого разу, з якими форматами можу працювати. Так от, відео в ChatGPT немає. Так, немає. Зміни ми можемо робити. Щодо іншого підходу, наприклад, десь взяти самі. Да, давайте його зробимо майстем промптів і скажемо йому таким чином. Я зараз можу взяти десь піти за якимось зображенням, яке мені подобається. Ну, от, скажімо, я пішов до Midjourney, да? Тобто мені, як людині, яка планує працювати з зображенням, потрібно натхнення. Да? Натхнення, де його взяти? А з інших робіт. Да? Піти і подивитися. Що ж я насправді хочу, що мені подобається. Так, скажімо так, свій власний смак, його треба виховувати, да? Його треба виховувати. Так. Ну, а виховувати, от, зокрема, один спосіб виховання це надиваність, так звана, да? Коли я йду на певні сайти і шукаю, де ж мені взяти цю надиваність. От я, от, скажімо, мені от сподобався цей
стиль. От. Да, ну, бажано спілкуватися англійською мовою. Просто через те, що просто ну, моделі краще розуміють англійську, бо от я казав про це, що вони навчаються на великій кількості текстів, і переважна кількість текстів це англійська мова. Я взяв, наприклад, Midjourney не безкоштовний. Там у нас десятки доларів починаються. Я взяв, пішов десь. Це може бути якась підписка на спільноти в Телеграмі, в Треці, в Фейсбуці, в Інстаграмі, ну, тобто де-інде. Є спеціалізовані сайти, де можна от, позичити такі промпти. Тобто я взяв, мені сподобалось, що я для цього роблю. М, Я кажу йому, візьми оцей промпт в якості референса і заміни дівчину на хлопця 20-25 років, який сидить в спортивних шортах і є апельсиновий сік і читає книжку. Так? Ну, і я можу цей промпт там, в блокноті кинути і прикріпити, а можу от сюди от ставити. Звісно, я міг би сам вручну там знайти місце, де от поміняти і так далі. Ну, давайте по максимуму його задіємо. Отак от, так? І що після цього? От у нас є. Да, я вам казав, що краще використовувати, або не казав, але скажу зараз, варто використовувати різні чати, да? Тобто один чат під одну задачу, не змішувати, щоб вони один на одного не впливали ці. Так ось тут я вже йду створити зображення, і от той великий промпт я відповідно вставляю. Да? До речі, ну ладно, давайте ми спочатку так от зробимо створити зображення і. А Copilot я б хотів ще раз. Мені сподобалася його якість. І я хотів би знову подивитися. Да, тобто, бачите, тобто я взяв всі складові, які є в цьому промпті, і поміняв лише об'єкт. Да? Поміняв лише об'єкт. І От я об'єкт. Я міг би що зробити? І поміняти оці всі складові в різні комбінації. Да? І об'єкт, і тип, і стиль, або тільки стиль об'єкт залишив. Ну, тобто, ви розумієте, да? І я це зробив, зокрема, прописавши. Я вважаю, що дуже якісно Copilot. Що стосується. От Grok, да, Grok. Давайте подивимося. Grok. Щось не дуже був вражений, ну давайте може. Ага.
Дав одну спробу і потім все. Дивіться, у мене є підписка, є такі сервіси, які якби от для того, щоб я не платив кожного разу за окремий сервіс, я плачу за сервіс, який збирають під один дах інший сервіс. От, наприклад, POE, Кабіна, UA, чат LLM, давайте я скажу. Чат LLM від Абакуса. Тут починають з $10. Навіть вони знижку зробили. Ну-ка, ну-ка. $7. Можливо, для тих, хто перший раз підписується. І там от зібрані по максимуму моделі, які вони поможуть генерацію різних, скажімо так, результатів, да? І текста, і відео, і аудіо, і зображень, зокрема, да? Так, тобто треба платити, і він скільки каже, тут не вказано. Тобто я свою підписку можу продовжувати, я там час від часу. От POE, тут у мене теж оплачено $5, і така кількість, ще я потім доплачував трошки, бо мені треба багато було. І така кількість токенів там є. І що тут є? Давайте глянемо. Значить, отже, у нас є, от, наприклад, генерація зображень, да? Генерація, краще, напевно, сюди Explorer зайти. От все, що у нас є. От зображення. От стільки моделей, може, бачите, яка велика кількість таких моделей. Ну-ка, давайте реви. Я подивлюся. То у нас про ім'я, про зображення. Ну, рева, да. Чи буде тут? Можливо, не всі вони є. Ну, Грок давайте. Ладно. Треба вчитувати, що вони роблять. Так. Непогано. Непогано зовсім. А ну зайдемо на реви. Я хочу взяти просто модель, яка, як то кажуть, дуже популярна, да? Під Гуглом ходимо. Тут інколи анонси, що там у них нового. Так. Зараз побачимо. Так. Бачите, ми можемо не тільки генерувати, ми можемо і створювати, да? Ну, давайте от сюди ми, я так бачу, тільки можна зробити. Одразу рідко сюди заходжу. Ну, да. Пішов процес. Цікаво порівняти.
Да, до речі, ми ж можемо не тільки впливати на зображення, беручи його в якості референса, ми також можемо взяти кілька зображень і робити їх мікс. Що це означає? Взяти два зображення, з одного взяти персонажа або об'єкт, з іншого взяти сцену, освітлення, ці всі нюанси. А може навіть третє взяти, де ми візьмемо освітлення там, або стиль. І вказати моделі, от ти береш персонажа з одного, стиль з іншого, там освітлення з третього. І він все зводить в один. Ну, давайте подивимося, наскільки це якісно. Ну, якісно, якісно. Да. Причому, ага, така ж сама система, бачите? Я навожу і кажу, що з цим зробити. Тобто така от пошарова вже вводиться можливість, да, міняти. Ну що, давайте так. Замітуй, що це у нас відбувається не вдень, а ввечері. Тобто сонце вже пішло за обрій, а в квартири з'явився торшер в куті, який світить м'яким світлом, робить атмосферу такою ламповою, таку домашню. А, от сюди треба було написати. Бачите, на кожної з моделей потрібно трошки приловчитися. І save. І apply. Угу. Тут треба сказати, що не проходить жодного дня, щоб у нас в тому світі креативного, да, застосування шиї щось не помінялося, щось не додалося, не з'явилися нові функції, або не покращилися старі моделі, весь час нові релізи, да, виходять, і вони отакі от відбуваються певний. Такі перегони відбуваються, да? Тобто, якщо сьогодні є модель на першому місці, то не факт, що вона завтра на ньому залишиться. Да? Можливо, в іншій моделі з'являться якісь там прям магічні, чудові функції, які просто перевершать все, що до того було. Да? Тому тут дуже важливо мати весь час, тримати руку на пульсі і підписуватись на блогерів, які є і в Ютубі, і в Тіктоці, і в Телеграмі, да? Для того, щоб весь час бути в курсі новин, да, які в цьому світі відбуваються. Так. Ну і тобто, от POE є кабіна, да, це українська. Туди повернусь потім. Кабіна UA це українська така от платформа, агрегатор. Да. От кількість монет, от бачите, тут ось у мене є, і зразу дають, я їх не оплачував, вам дають протестити. Ну, як це виглядає? Так, головна сторінка, ми на ній знаходимося. Так, Action. Дивіться, тобто у нас є. Ага, вже вони монети додали, але
тестовий період міг завершитись, да? Давайте я перелогінюсь на когось іншого. Тобто тут, якщо забігаючи просто на словах пояснювати, от тут бачите, action вже прописано за вас, яку дію потрібно зробити. Да? Поясни, розширь, humanize, зроби людяним, скороти, summarize, translate, improve. Тобто роль вибираєте, knowledge base, ви прикріпляєте ті файли, де будуть ці бази знань, ви можете з нею спілкуватися. Да? Промпти можете зберігати, скіли вон з'явилися ще. Да? Вибираєте модель, вибираєте, що конкретно ви будете робити, да? Чи то текст, чи то зображення, і вже всередині вибираєте яку саме модель. Да? Зараз я зайду. Значить, сенс моєго заняття сьогодні, щоб ви познайомилися з різними підходами, де що пошукати, як доторкнутися, да? Тому що, перш за все, у людей є такий острах, то як в тому орієнтуватися. Да? А, Але, скажімо так, навички вони приходять лише з досвідом. Якщо ви не будете самі пробувати щось робити, на словах це просто не працює, да? Треба робити. Так, ну-ка давай перевантажся, я хочу зайти в кабіну. Щось він. Один, другий, третій. Пускай. Можливо, має певний час. О, клас. Клас вже, так. Да? Ну, вражає, вражає. Вантажимо. Тобто може впливати на будь-яку з частин. Це реве було. Так. Ну і знову ж таки, можемо от просто коригуванням опису це робити. Я показав, що ми можемо взяти це в якості референса, відправної точки. Це, до речі, ну, тобто з текстом теж це спрацьовує. Ми ж можемо взяти документ, наприклад, один документ, де є дані, другий документ, де є таблиця не заповнена, просто приєднати плюсик, да, і сказати, ти заповнюєш да, цю таблицю з цієї таблиці, а отак обидві приєднати. Да. Тобто, на що фантазія наша, скажімо так, здатна, це можемо ми і задіяти. Да. Ну, давайте ми візьмемо таким чином. От у нас є зображення. І, наприклад, я додаю ще інше зображення. Да? Якщо я додам зображення і зроблю з них мікс, да? Хочу оцю можливість вам показати. Так. О, а ну-ка. Якщо я візьму себе і скажу, розмісти людину з референсного файлу, яка зайшла в кімнату і щось питає у господаря, який читає книжку, той повернув до нього голову і уважно слухає питання. Ну-ка. Тобто такі речі можна робити, да? Якось я робив теж. Я взяв. Але тут є такий нюанс, що деякі персонажі, наприклад, все, якщо мова йде про відомих людей, він може заблокувати. Да? Це зроблено через те, що ну, є якісь етичні моменти, де не можна використовувати відомих людей. Але якщо це, скажімо так, результат не дуже такий
токсичний, да, можна сказати, то чому б ні? Я там взяв Шварценеггера і Ван Дамма і зібрав їх. О, і зібрав їх в одному там приміщенні, вони каву пили, да? От. Ті речі от він дає пропускати. Ну, дивіться, як вийшло. Я взяв себе, я підійшов і щось питаю. Просто щось неймовірна магія, да? О. І зараз, наприклад, ну, час від часу зустрічаюсь там в треці, часто люди звертаються з проханням приберіть там з фото когось там, да, або щось. От, ну, і люди починають допомагати. Якраз це через цю можливість сучасних нейромереж домальовувати, або навпаки прибирати щось. От, далі є один із напрямків це відновлення фотографій. Да? Старі фотографії беруться, які вже такі потріскані, такі чорно-білі. Ну, тобто якість вже певно втрачена, да? І вони відновлюють. Тобто потрібно знайти просто якісний промпт, який це робить. Да? Вбивайте в Google промпт для відновлення старих фотографій. Ну і таким чином теж ви згодовуєте, да? Це от зображення, прописуєте пром і відновлюєте фотографію. Можете на своїх фотографіях там родичів тренуватися. Ось так. Ми можемо пойти за промптами на різних сайтах, там PromptBase, наприклад. Там є, я прикріпив вам таку табличку, де я зібрав. І от бачите, тут написано, в якій створена та чи інша от Midjourney, да? Отут написано. Да, тут от за це хочуть певну винагороду, да? Але можна зробити наступне. Дивіться, як можна поступати. От сподобалася нам така річ. Я беру скріншот з неї роблю і пішов до чату GPT і кажу: от я тобі, давайте так зробимо, я не скріншотом, хоча можу і скріншотом. Я ось таке вставляю, а потім кажу: от зроби мені, ну, можна окремим списком сформувати, да? І кажу: зроби повний аналіз даного зображення за наступним алгоритмом і сформуй промпт англійською мовою. Да? Тобто я навіть можу з нього зробити проєкт, де в якості баз знань оцей документ прикріплю, повний, неповний, оцей відривок, як зображення. І просто буду кидати на вхід зображення, з яких я хочу зробити цей екстракт, тобто вижимку. Да? Ось. І виймати кожен раз. Ну, є Hugging Face платформа, там моделі купа просто неймовірна. І там, до речі, теж є такі моделі. Так ось, бачите, він робить опис. Ну, мені стільки не потрібно. Зараз, якщо він скаже. Ну все. Тобто він тепер цей промпт просто одним абзацом.
От він напише. І я просто клік і десь зберіг собі блокнотик. Є розширення для браузера, де можна зберегти. Ну-ка, давайте ми отак ось зробимо. Я ж можу отак поступити. Я зараз блокнотик занесу свій промпт, назву його якось цікаво. Ну, щоб довго не думати, я назву його. Ну, в даному випадку, щоб швидше, фото 1, да? Отак от взяти, його додати, казати, і буде створювати зображення. Створи зображення, використовуючи промпт у додатку, де в якості об'єкта буде маленький ангелочок. Так? Тобто, хоча б так. Тобто він бере цей промпт і тільки міняє об'єкта, да? І давайте подивимося. І так, в будь-якій, тобто ми можемо моделі ті самі аналогічні дії, да? Прикріпляти, надавати, якби на вхід це подається. Хоча можна було копіпастом вставити в промптове поле, да? Щоб такого немає. От. Ну, я кажу, для цього є проекти, да? Зараз покажу. Хай він робить. Ми стаємо плюс проєкт, ми називаємо його фото. І от дивіться, тобто тут є налаштування проєкту, де ми оцей от промпт вставляємо ось сюди, да? Але не просто його вставляємо, да? Нам треба дати певну вказівку. Ctrl-A, C. Не так ми зробимо. Ми от що зробимо. Ми джерела отак от додамо. Будемо отак правильніше. От джерела є. Ну, тобто це база його знань оцього от проєкту. Проєкти є будь-які, навіть в Copilot є проєкти, да? Проєкт. Так ось вони всі однакові. Тобто я додав, а ось в інструкцію я ж прописую тоді так. Беручи в якості референса опис зображення у додатку з бази знань, користувач вставляє в промптове поле лише опис об'єкта, а ти генеруєш його відповідно до промпта, який є в базі знань, і підставляєш цього об'єкта через модель Image 2. Зараз його протестуємо. Давайте подивимося, що тут. О,
Ну, клас, клас. Давайте ми в проєкт. Тобто, не бачите, тобто ми можемо робити, якщо це мова йде, наприклад, книжки, да? І вони всі мають бути виконані в одному стилі. Так от, це нам дозволяє цей стиль зберігати, оцю консистентність, да? Таким чином, відповідно, е, зберігаючи єдино, скажімо, єдиний стиль, да, всього. І от ми заходимо ось тут навіть більше, я б сказав так. Е, Чому б трошки не підкоригувати опис зображення? Вставляє опис об'єкта або приєднує приєднує його фото, ну, його зображення. А далі інструкція йде, да? Тобто, щоб кожен раз промпт не прописувати, промпт вставляється в проєкт. Да? Робиться проєкт, і він там сталий, тобто він залишається незмінним, і він весь час подається на вхід, ніби, да? І ми зараз це і спробуємо. Ну, я там вже був. Давайте. О, якийсь песик у мене. Що з цього вийде? Так, він робить. Оце не я робив, так. Ну і, ну, тобто, відповідно, у всіх однакові ці функції. Тут без різниці, тому що в інтерфейсі вони у всіх більш-менш подібні, да? Ну, за виключенням там нюансів, хтось може робити даний контент, хтось не може, але взяти той же Gemini, він всеядний, да? Він робить все, що завгодно. Ми зараз до відео перейдемо, дочекаємося тут можливості побачити результат. Бо зараз потрібно цей об'єкт в даному випадку, цей от маленький песик, його треба перетворити, писати, да, той контекст. А контекстом є. Щось йому тут. Щось він тут не спрацював. Треба підкоригувати, подивитися більш уважно. Так. Або. Мгм. Ну, давайте таким. Просто опис зробив, да? Маленький песик породи пудель.
цікаво, що з цього. Тобто ми ж можемо, наприклад, ще як піти. Ми можемо інакше піти, ми можемо писати в тій базі знань. О, який милий пудель. Так, ну тобто, е, от він формується от в такому от стилі, да, як ми прописали. Тобто ми можемо як зробити? От, наприклад, є повторювані задачі. Е, ну, наприклад, от робити постійно апскейлінг. Да? Апскейлінг, я про це казав трошки по-інакшому. Це от коли ми покращимо якість. От, наприклад, у нас розмите зображення, да? Заблюрено. Так от, робити апскейлінг. Ми ж можемо прописати в проєкті, в який ми додаємо, відповідно, послідовність дій. Да? Тобто, сказати, зроби апскейлінг, зроби колоризацію, тобто зображення кольоровим, прибери крапки, потертості, dust and scratches, да? Тобто, що англійською називається ці от всякі царапинки, да, от, крапки, потертості, все, що от ти прибираєш. Це прописати в інструкції до проєкту і просто йому під плюсик згадовувати матеріали, фотоматеріали, які потрібно це зробити, а він буде на виході вже, тобто дивиться інструкцію і згідно інструкції адаптує, видозмінює на зображення. Да? Тобто будь-що він може зробити відповідно до інструкції. Але можна піти ще, да, і от все потрапляє в бібліотеку, і в бібліотеці ви потім свої роботи вже теж побачите. Да? І з них можете видалити їх, і завантажити, і перейменувати, і перемістити, обговорити в чаті і так далі. Так ось можна ще піти трошки по-інакшому. От, наприклад, взяти якогось свого помічника. Да? Помічником може бути розширення для браузера. У будь-якого браузера є свій магазин розширень. Да? Розширення це для чого? Що вони додають певних функцій в браузер, які з коробки немає. Да? Тому можна піти отак от сюди. Це у мене такі розширення включені. Я піду керувати розширеннями. Тут є веб-магазин Chrome. Отут от текстове поле задаю, промпт. І Enter. І от бачите, я вже тут по максимуму понаставляв таких розширень. Бачите, деякі дозволяють просто зберігати свої промпти, да? А от хтось промпт-генератор, да? Такого в мене не було. То вони з'являються, вони зникають. Ну, давайте поставимо. Деякі розширення, до речі, небезпечні, вони можуть красти дані, але там це відслідковується і стараються їх банити, да? Якось із тих, що в мене розширень вже є, хай це і ставиться. Да, от він зараз поставиться. Ну і треба його тестити, да? Що ж він? Create cat read book. І от він генерує. Да? Тобто дивіться, як це виглядає. Ви вказуєте необхідну дію всього-навсього, а він, відповідно до науки, так скажемо, да? От каже, от повне, досконале промпт, і ти його вставляєш, і ти його використовуєш. Так ось, давайте з тих, що я вже маю. От їх скільки тут у мене є. Давайте от я так от їх повключаю і деякі протестуємо. Деякі з них протестуємо. Кого ще включити? Ну, це включимо. Це включимо. От вони тут повключалися, да? І як це от процес виглядає? Я зараз зроблю оновлення.
І тут з'явились навколо якісь кнопки. От якраз ці кнопки, вони від тих розширень. І тоді це от виглядає таким чином. Ну, причому не тільки в чат GPT. Тут так само, бачите, щось от. Вони принцип мають наступний. Вони покращують наш промпт. Да? Вони просто-напросто беруть мій, скажімо так, запит і розгортають високоякісний промпт з їх точки зору. Да? Ну, наприклад, я кажу, необхідно створити постер для фантастичного фільму з комедійним ухилом, в якому двоє студентів намагаються винайти формулу вічного життя. Напис на постері мають бути українською мовою, придумай назву і час і місце, в якому будуть показувати даний фільм. Ну, ось так, так? О, він одразу це зробив. Я навіть не знаю хто. Ну, давайте так, Optimize. Optimize. Так, ага. Він каже, от ти мені от сюди промпт заведи, да? Ну, давайте так, це такий привередливий він. А давайте інший. Improve prompt. Тут один, потім там внизу один, от тут от один, да? І от дивіться. Угу. Кажіть, чи потрібно розмістити текст у певній частині зображення. Ну, текст розміщується таким чином, щоб він не перебивав загальний фон або сюжет постеру десь внизу дрібним, але водночас читабельним текстом. Ну і тобто він, бачите, якби розгорнув, да, мій промпт. До речі, от якесь от розширення дозволяє їх зберігати. Має таку функцію. А тут можна експорт зробити, розширити. А ну-ка. От один мені розширив, а я ще другим додам це розширення. Що з цього вийде? Опа. Бачите як? Як то все багато всього. І вимоги, і типографіка, і роздільна здатність. І... Ну-ка, давайте. І нам наша задача тільки от надіслати вже промпт на виконання. Ну і ми можемо, до речі, звідси його взяти. Давайте повторимо спробу. Спробуємо. А, він генерує. Він генерує. Ми можемо. Ну, добре, він хай генерує, а я пішов собі, от що зроблю. Я до Copilot пішов. І давайте, щоб вже два рази одну ту саму роботу не робити, я просто йому даю команду на виконання. Хто би мені ще цікавий був? Так, це Грок. Я не пам'ятаю, чи я вперся в ліміти їхні. Давайте
Ні, що зробив? А, ні, вперся. Ну і цей. Розумію. А, робить він. Робить він. І так. Ну, що він там не вказав, що це має бути по максимуму фотографічна якість, то присутній ефект штучності, да, такої розмитості, такої притаманної, да. Ну нічого, ми зараз скажемо таким чином. О, ага. Він, тобто, пропонує варіанти. Мені потрібна фотореалістичність, тобто якість фотореалізму. Так. Чому ми скажемо так от? І враження. Завмерла. Вантажено. Вот так вот. І от так от. Я включаю олівчик, значить, ніби я хочу відредагувати і знов надсилаю, да? І побачимо. Угу. Ну, повторити спробу. Бачите, він з першого разу. Ага. Однак. м, Я хочу зберегти всі текстові блоки і жодної магії, я хочу просто фотореалістичність того, що на постері є. Він каже. Угу. Так, і скажемо. Бачите, він на уточнюючі питання завжди. Це добре. Так, я хочу, щоб ти зберіг поточну композицію, але зробив її фотореалістичною. Ну, от так. Просто я що тут маю ще сказати про фотореалізм. Тобто процес, кажуть, отримання результату, він не є інколи таким, скажімо, простим. Приходить з часом, да? Коли я за один промпт продумую всі деталі, да? Треба в цьому набити руку. От. Це що тут? Не знаю, для мене це не фотореалістичний, Gemini тут програє, да? Тут ніби краще. І що вам це скаже ChatGPT?
Ну, може, ще рева треба було б задіяти. Але я хочу вже переходити до відео, які там є можливості. Ну, поки воно генерує, що треба сказати за відео, якщо брати з ChatGPT, він в свій час мав таку платформу, як Sora, да, ну її закрили. Тому, скажімо так, із коробки бачимо, що у нас немає створення відео. А де воно є, так це у нас є, відповідно, іменник, да? І тут ми можемо або прописувати з нуля, або використовувати якісь зображення, да? Які ми беремо за основу, тобто беремо за основу референс і оживляємо. Да? Ну, що стосується оживляти, тут потрібно, скажімо так, у нас є об'єкт, у нас є все, що навколо нього, да? У нас є стиль, у нас є освітлення, і всі ці складові можуть бути змінені. Да? Тобто і об'єкт може рухатись, або заміна об'єкта взагалі, а рух може бути теж якось описаний. Да? Ну, уявіть собі, авто йде по горній дорозі, да? То що воно може, знаєте, їхати швидко, повільно, їхати прямо, або їхати, скажімо так, хвилями якось, да? От саме стосується таких речей складних, як там політ, да? В польоті може і форма мінятися, напрямок, швидкість. І кожен раз воно, тобто від кадра до кадра може бути по-своєму. Да? Ну, от якщо ми беремо такі от цю мультимодальні моделі, мається на увазі прямо із промптового поля, то тут нам створиться лише от такий маленький шматочок. Да? Так. Ну от в чата GPT так виглядає фотореалістичність. Да? Поля. Ще я цей проект видалю. І тому ми описуємо, да, от у нас є персонаж. Наш персонаж починає вставати на задні лапи, підстрибувати, кружляти, усміхатися, рухати головою, потім знов сідає, скидує руки вгору, а потім хлопає в долоні. Час оцих його рухів, кімната, де він сидить, стає темною, з променями кольорового світла. Да, тобто я тут намагався ще от повпливати на оточення і на світло. Давайте. Ага, ну що, може щось когось тут задіємо. Давайте отут. Перфект. А ну, треба зайти. Я тут не вказую, які саме, власне, які розширення то чи інше, да?
Це, скажімо так, не дуже принципово. Ось тут він мені не подобається. А ну, давайте оцю. Або цього. Improve, да? Він його зараз оптимізує, причому казав, що для Gemini, да? І що тут у нас? Кудись він там веде. Ми за ним не підемо. Давайте я просто візьму і отак от Ctrl-A зроблю. А, просто apply. Ну все. Та і запускаємо. Деталізація, текстури, отак от. І подивимося з Gemini. До речі, Copilot він так само не дозволяє нам робити. Але дивіться, за те, що є Copilot, більше нікого такого не бачив. Це от створити подкаст може. Е, Туди можна згадувати якісь текст файлі і тести зробити може, да? І він подкаст робить. Тут у нас такого нічого більше нема. Ну, от така фішка. Да? Отже, подивимося. Поки він це робить. Да, ну і не забуваємо, поки він там робить, той же Poe, да, чи кабіна, у них же є модельки, які саме дозволяють, чи чат LLM робити відео, да? Відео є. І зараз популярно дуже. От OmniFlash, це така моделька, ми можемо навіть промалювати траєкторію польоту там, предмета, да? Він відповідно до траєкторії піде. Тобто це вплив значить, на відео прям на такому детальному рівні. А от Seedance непоганий з'явився китайський компанії ByteDance, да? Давайте ми зараз прикріпимо когось в якості референса, так. Е, Тут у нас щось. Подивимося, хто це. Якийсь персонаж, так? І скажу наступне. Да, треба читуватись, що він робить. Оцей казковий персонаж починає кружлятися в танці, піднімати руки, і проговорюючи якісь заклинання з неба. Починається молнія, грім і сильний дощ. Умовно, да? Це так. І от зараз, якщо мені вистачить, бачите, він хоче з'їсти от таку кількість моїх токенів. Мені, чесно кажучи, шкода трохи, да, ну, бо не буду я, напевно. Ну, тобто, така от суть. М, Хоче він взяти і бюджет. Ай, да ладно, зараз. Була не була, я. Хай буде так. Current limit, кажу. Існує бюджет. Хай собі робить, нічого страшного. Е, Подивимося. Тобто ми можемо і на інших платформах, ви маєте розуміти, що є платформи, а є моделі. І платформи, і моделі, вони по-різному. Да? Ну, тобто я можу на платформі
надавати доступ до моделі. От, наприклад, FreePic я візьму. FreePic, да? Каже, що це зараз Magnific. Ви бачите, вони переіменувалися. І що ж тут бачимо? Дивіться, як цікаво. Тобто у нас тут є от, відеомоделі. Що ж вони нам дадуть безкоштовно? А от покращення якості як фото є, так і моделі. А ми можемо повпливати на відео, да? Тобто навіть можна сказати, що там має бути, а що немає. Да? А от відеогенератор, значить, ми можемо робити як? От є стартове зображення, є кінцеве. Ми тоді прописуємо, що відбувається між стартовим зображенням і кінцевим. Да? А можемо зробити таким чином, шот. Ага, кількість. Ага, а пиши перший шот. Значить, тут все треба опис камери і так далі. І другий. Давайте. Двоє дітей граються на березі моря, в піску будують замок. Але він не дасть робити, він каже, йому треба цей апгрейд. Да? Тобто тут є такий нюанс, що, скажімо так, да, от є шаблони, можна брати, вставляти, да. Тільки міняти зображення, а цей опис, да. Ну, є такий певний недолік, що нам не у всіх варіантах дозволяють користуватися, да, безкоштовно. Але треба пробувати. Треба пробувати. Давайте я до пої. Ага. Що ж тут вийшло? 5 секунд. І з музичкою навіть. І я би міг навіть прописати, що там цей персонаж має промовляти, якою мовою, да? Ясно, що відео воно ж має тривати певний час, тому ми могли би постворювати кадр за кадром, потім їх з'єднати, да? Це один спосіб. В якомусь відеоредакторі, да? От. Причому беручи за основу в якості референсу останній кадр попереднього фрагменту, да? Беремо скріншот. Ну, зараз покажу більш елегантні підходи, де можна це прям зробити, ну, не виходячи, да, з платформи. Так, зараз я подивлюся, кого я там просив, що зробити. Ага, вот. Бачите, да? Таким чином. І тривало 10 секунд, да? Ми навіть, ну, і далі ми знову ж таки впливаємо, да? Ми там пишемо, що має помінятися. Можливо, він там буде щось промовляти в такому плані, да? Е, Але давайте ми зайдемо і подивимося на таку платформу, яка називається Google Flow. Да? Є платформа Google Labs, і вони от містять собі таку велику кількість різних цікавих інструментів. Да? Зокрема, саме Google Flow, е, інструменти для дизайнерів,
Якщо у нас прямо ходимо, то вони тут є. Я залогінюсь. Був якийсь анонс, треба було почитати, ну то таке. І от дивіться. Отже, у нас є. Я в режимі плюс, тут мені більше трошки будуть в безкоштовному, теж можете впертися в ліміти. А плюс коштує недорого, здається, 224 гривні на місяць. Це дуже помірно. Новий проєкт там була кнопка. І що нам потрібно зробити? Тут є агент, тут є не агент. Нам потрібно цей агент відключити. Отут відео. Ми можемо створити і зображення, і відео, співвідношення сторін. В кадри тоді початок і кінець треба, да? Але так, щоб персонаж був консистентним. Да? Там, якщо у нас людина, значить вона і там одна і та сама. Да? Або тварина, або. Тобто м, треба два таких кадри, де є зміни відповідні, да? І от тоді просто прописуємо, вставляємо їх раз, вставляємо два і прописуємо, що ж між ними відбулося. Да? От. Якщо йдемо компоненти, отут вибираємо модельку, стараємося найбільш пізню, да? OmniFlash це найбільш потужна модель така, і тут ми скажемо, що ми хочемо зробити. Або прописуємо з нуля, або взяти опять в якості референсі когось, так? І да, і медіафайли додати. Давайте пошукаємо. Ну, ну хай буде. Мгм. От є персонаж. Ми йому хочемо якусь дати дію, да? Даний персонаж починає радісно підстрибувати, хлопати в долоні, співати щось українською мовою. При цьому він кружляє в запальному танці. Потім знов сідає на місце, а зверху на нього падають різнокольорові кульки маленькі. Він їх намагається спіймати. Ну, от такий у мене сьогодні польот фантазії хай буде. І тут я задаю кількість таких варіантів, які буду генерувати. Ну, щоб не впиратися в ліміти, тут дається бонусів 15. Давайте подумаємо. Бо ці ліміти можуть у нас, скажімо так, прийти дуже швидко. Да? Ну і відбувається процес створення. Тут ми бачимо відсоток, який пройшов від початку. Ясно, що якщо вже казати про вплив шиї на сучасні професії, це і кінематограф, і аудіо, да, там, Суно. Так, що він тут, чому? Воно, звісно, добре, але так, ну-ка, давайте. Десь моя помилка в чомусь, воно.
Так. А, моя помилка, я її зрозумів. Дивіться, нам потрібно було отак зробити. Да? Тобто, і отут є опис. Значить, я от зараз так зробимо. Але от, що стосується цього варіанту, три ноги бачили? Такі, на жаль, от, на жаль, бувають нестиковки. От, і треба хорошо, ну, перегенерувати. Да? А, я хочу зараз знову взяти. Я просто що не зробив, так це от я не вставив його в якості референс. Ясно, що треба от окремий курс от, суто по зображенню, всі моделі протестувати, відео, всі моделі. От окремі такі курси, де це. Ну, тобто зараз моя задача була вам показати можливості, да, е, як приступити до цього. От, і прописати промпти і так далі. Дивимося, що з цього. Є штучний інтелект, який робить 3D-світи, скажімо так. От, є 3D-моделі, є такі, що е, презентації дуже якісно робить. Давайте подивимося. Маленьке панденятко починаю танцювати. Бачимо, так? Да? Причому от у цьому флоу, ви бачите, як це влаштовано. Далі йде таймлайн, тобто наш, наша, чи- наша стрічка часу, да? І відповідно ми можемо сюди в якості продовження що зробити? Е, Плюсик, додати кліп і м, так, створення сцени. Зараз подивимось. Деякий час. Я маленьке панденятко починаю танцювати. Я Так, що вийшло? Дубляж вийшов. Зараз я його видалю. починаю танцювати. Коли ми додаємо, я вибрав вже з наявних, так? З наявних, а ми от що зробимо. Я візьму це відео і роблю наступне. Маленьке Зараз. І от роблю зберегти кадр. Тобто я маю, якби це був, щоб це було у нас непреривне, да, безшовне, скажімо так. Продовження. От бачите, кадр я зберіг, я його от сюди, і далі якби продовжую з ним працювати, створювати відео на основі цього кадру. Да? І тобто далі я прописую, що йому потрібно зробити з цього місця. Цей мій герой, моє, моя тваринка, до неї приєднався його брат, і вони
обійнялися і почали кружляти разом, почали присідати, хлопати в долоні і разом співати. Так, спок. Ну, а можна додавати файли, тобто таку бібліотеку робити, додавати зображення таким чином. Під плюсик, да? З комп'ютера додавати, поповнюючи свою бібліотеку, і вже потім від цих персонажів, е, це не ці персонажі тут можна вибирати, да? А від цих, що я завантажую, вже відштовхуватись. Ну, сцени е, це як відео, да? Ну, не повне, а оці маленькі, які там 10-секундні, 10-секундні ролики, да? А вже відео це повне відео. Ну, поки вони співпадають, бо відео, поки воно триває 8-10 секунд, воно лише 10 секунд, то воно і є повним сценою і відео одночасно. Так. Ну-ка, що у нас вийшло тут? My pet. See, his brother joined him. They hugged and started spinning together. Started. Singing and clapping happily. А ми їх поправимо, давайте от сюди. Так, включено. Мені не потрібен англомовний закадровий текст. Ці два персонажі промовляють і співають лише українською мовою. Що саме ти придумай? Є штучний інтелект саме для мультфільмів. Да? Ну, наприклад, от є у нас мережа Klink, модель, да? Там от можна дивитися. Це такі комбайни вже, поки там тренуються, да? Там от всередині ви і згенеруєте і зображення, потім його будете оживляти, під нього ви згенеруєте аудіодоріжку, да? Потім все це з'єднаєте до купи і маєте готовий відповідно. Давайте подивимось, що там. Ну, ясно. З цим ми, скажімо так, далі працюємо, прибираємо те, що нам не подобається, і так далі. Давайте я їх з'єднаю. От. Додати до сцени. Той шматочок вже був зроблений цей зараз, і ми зараз їх з'єднаємо докупи. Ну, і процес можна продовжувати, поки вистачає лімітів, да? Спираючись на останній кадр попереднього. Тільки отак, от бачите, цей перший, а цей другий. Маленьке панденятко починає танцювати. My hero. Ну, от якби не цей от закадровий текст, і як вже не в тему пішов, я б міг його далі прибрати і так далі. Але дивіться, тут головне, що оцей от відео безшовно відбувається. От зараз перехід. Так, безшовно відбувається.
і так далі. Тобто я знов знову ж таки беру, що вже для про продовження. От воно, от я так, от окремо він іде. І бачите, знов його зберігаю кадр, його оживляю. Ну, в третій буде фрагмент, і тоді склею. От що нам дає Google Flow. Так. Ну, ясно, що можна ще багато чого розповідати в плані. Просто є різні платформи, але головні ідеї залишаються незмінними. Да? Тобто, принцип побудови, вони такі от, або кадр пишемо щось, або два кадри, три кадри, між ними зміни, а потім ми, да, треба ще їх, після того, як ми з'єднали, потрібно, ну, потрібно, відповідно, зробити рендеринг в відео, да? Для цього ми йдемо готово. Так, зараз. Е, Шукаємо ми зараз завантажити проєкт. Да, завантажити проєкт. Так. Зовсім. Нам потрібно. Зараз початкова сцена, ми її переповнюємо. Так, я його назву. Якщо я зроблю завантажити проєкт, от тут ця кнопка. Проєкт, це трошки не то. Проєкт, це от ви його знову відкрите, то воно от, ми продовжимо працювати. А от завантажити, зараз він експортується, да? В формат, який доступний для перегляду. Ну, як відео, да? Тобто MP4 готове відео. Ну і тут всього-навсього два фрагменти, Я маленьке панденя. але звук. My hero. Зараз переборова це от. Давай разом. They hugged and started. Я маленьке панденятко, починаю танцювати. My hero. Давай разом. They hugged and started spinning together. Ми співаємо і плещемо в долоні. Ясно, що ми можемо просто прописати текст, який вони будуть промовляти, да? От. Тобто задати буквально на рівні от такої деталізації. Так, ну, про Suno модель, яка генерує аудіо. Давайте вже поговоримо завтра. Трошки часу приділимо, да? А на сьогодні тоді будемо завершити поступово.
Що я б хотів від вас, якщо у вас буде натхнення зробити, це модуль. Оцей я модуль розміщу. Тут ви знайдете багато іншої інформації, такі як термінологія для камер, да? Якщо ми маємо справу з відео, ну і фото теж. Ще й у творчих та технічних професіях тут ви знайдете читати в якихось професіях, що задіяно, сервіси з промптами, термінологія камер і так далі. Далі давайте я вам задам лабораторний номер 2. Ваша задача якісно сформувати промпт і отримати від нього результат. Да? Візьмете будь-яку із моделей, вам потрібно прописати промпт, вам потрібно вибрати тему, да? І коли ви це зробите, прикріпити отут от праворуч кнопочка прикріпити. Давайте я вам покажу. Зараз себе додам. Чому я не можу приєднати? Щось тут не то. Одним словом, у вас в завданні, воно буде трошки відмінно від мого. Тут буде така кнопка. Зайдете, дві кнопки буде. Перша позначити, нижня позначити як виконана, а верхня прикріпити. Да? Ви включаєте кнопку. Ні, все ж таки ви показали. Алло. Щось не то, я розберусь. Дві кнопки, там вам потрібно зорієнтуватися, прикріпити під посиланням. А посилання як формується? От у нас є. Ви сформуєте промпт, його результат. Да? І отут буде кнопочка поділитися чатом. Посилання сформувалося, воно зараз в пам'яті комп'ютера, і ви потім, якщо ви вставите сюди, навіть ви його можете подивитися, от воно так. А вставите ви його в мою роботу. Таким чином, тут буде кнопка приєднати посилання, Ctrl-V з пам'яті комп'ютера або правою мишкою вставити. І під ним кнопка здати. І тоді я перевірю вашу. Буду мати доступ до вашого чату і перевірю. І це можна знайти і в Gemini кнопку поділитися. От, бачите, поділитися розмовою і в Copilot, і всіх таких мереж є така кнопка. Добре, тоді будемо завершити. Можливо, є питання до мене. Ні, немає. Все, тоді бажаю успіху. Да. Дивіться, я окремо не кидаю відео. Просто якщо ви підпишетесь на мій канал, а я туди викладаю, ви і це можете бачити відео, і майбутні. Просто дам зараз вам посилання на канал, і буде і все попереднє, і майбутнє, і так далі. Секундочку.
Ну, от сюди кину. Тільки отак от я зроблю. Угу. От, можете взяти із чата, а можете із вайберу. Ну, я кинув. Добре, тоді все, тоді успіхів вам, спокійного дня і до завтра, до 9:30. Дякую, до побачення. Побачення.